10 січня у Смілянському міському будинку культури відбулася прем'єра голівудського фільму. Різдвяна історія під назвою «Заради нас», що сповіщає людям про народження Христа, стала справжнім подарунком від італійського хору зі світовим ім'ям. Це фільм, який відзняли нещодавно в Голлівуді, про народження Ісуса Христа, як найвеличніше народження взагалі в цілому світі. І саме ось такі різдвяні свята ми хочемо його показати людям, оскільки він дуже чутливий і доносить сенс Різдва. І взагалі головними героями цього фільму, що як цікаво дуже, це є саме учасники хору. І вся музика теж покладена хором та оркестром. «Грасіас» називається. Ось вони починали взагалі в Південній Кореї як невеликий християнський хор, а потім почали дуже активно як рости і навіть поставили різдвяну і пасхальну кантату і почали виступати у всьому світі в найбільших залах. В 13-му році вони також приїжджали до Києва, в Національній опері виступали і зібрали тоді аншлаг, дуже багато людей було. І після цього у них, коли почалась пандемія, зародилась така мрія відзняти фільм. Оскільки вже так кантату було досить важко показувати, оскільки там вже забороняли, то люди хворіли, то якісь були обмеження там карантинні і тому подібне. І вони познайомилися з цим голлівудським режисером, а він каже, що останні півроку він мріє відзняти саме про Ісуса Христа фільм. Каже, я вже про все знімав фільм. Найвідоміші фільми світу. А іменно про таке важливу подію ніколи не знімав. А якраз в хорі «Грасіас» був готовий сценарій, готові вже і музика, і все. І вони так вирішили відзняти цей фільм. Тому зараз відбувається світова прем'єра по всьому світу. У Черкасах ми вже декілька разів показували, у цю п'ятницю також ще раз будемо показувати в будинку культури Кулика. І я бачу і чую відгуки людей, наскільки він трогає серце, наскільки він ту віру повертає, ту надію нову дарує. І я бачу, наскільки це важливо теж для людей. З метою драматизації історію народження Спасителя доповнили деякими вигаданими персонажами та епізодами. Глядачі спочатку разом з героями переживають події у Персії, потім вигнання ізраїльтян, що з великими труднощами долають юдейську пустелю. Завдяки талановитій режисерській роботі і неперевершеній грі акторів потрапляють в палац тетрарха Ірода та разом з мудрецями і усім християнським людом щиро радіють народженню Спасителя. Тож художній фільм «Заради нас», запевняють організатори кінотуру, допомагає не лише здійснити подорож у часі, а й поринути у атмосферу справжнього сенсу Різдва Христового. В Смілі вперше у всіх містах майже України вже показували. Ось і ще планується такий досить великий тур ще по містам і в Херсон, там і в Миколаїв, ще в Кіровоград, дуже багато ще міста заплановано. Цей фільм ми показуємо як від представників хору, оскільки ми особисто співпрацюємо з цим хором і маємо право на показ цього фільму. Але ще у нас є організації, наприклад, Українська сімейна фундація, тому ми проводимо дитячі табори, проводимо сімейні фестивалі, проводимо різноманітні заходи і для мам, і для батьків, і тому подібне. Тому це вже упродовж 8 років я цим займаюся, мені це дуже подобається. Черкаси – це моє не перше місто, де я цим займаюся. Я вже займалася цим і у Києві, і в інших країнах, і Львові, і Вінниці. На даний момент живу в Черкасах, тому ми з любов'ю до Черкас по всім містам хочемо також приїхатися. Завтра буде в Каневі. Дуже багато ще місць заплановано, саме Черкаській області також. В Америці взагалі отримали документ, це дуже контролюється, там отримали документ, що рекомендовано для сімейного перегляду. Тобто діти вже з 3 років можуть переглядати цей фільм. Мої навіть донечки теж 4 роки і 6 років, то вони разом зі мною дивилися вже тричі, бо я ж разом з собою дуже часто беру їх в зали. І їм дуже подобається, вони дуже в захваті. І там, є такі моменти настільки щирі, особливо, діти вони в першу чергу ці моменти помічають. І ще для дітей чому гарно, оскільки, наприклад, пастушків грають діти. І вони навіть співають, і там такі є дитячі сцени, як вони там обговорюють щось і тому подібне. Тому дітям завжди цікаво бачити кого? Дітей також. Тому такий момент також є. І ще цей фільм, він з елементами мюзику. Тому це дуже гарно дає такий настрій, такий музичний. І голос в цього хора дуже гарний і тонкий. Вони в Німеччині на конкурсі хорів отримали грант-прі
Марк Добердорф. І після цього їх визнали як найвідомішим хором у світі. Я хочу кожного запросити, кожного бажаючого переглянути фільм у будинку культури імені Кулика о 18:30 вже у цю п'ятницю, 14 січня. Запрошуємо вас разом з вашими дітками на такий сімейний перегляд. Я впевнена, що ви отримаєте дуже багато радості і такого різдвяного настрою. Вхід вільний, всі бажаючі можуть взяти участь. І назва фільму «Заради нас». Ships we travel so far. Feel the fountain more and mountain following yonder star. Lord of King of Bethlehem's plain, he's shipping to Cronimo again.